У позаминулому відео ми з вами розглядали висновки дослідження Цоца та Вінклера при поливі з піддона, які показали, що з водою також піднімаються і солі, які пошкоджують коріння біля стовбура. І вихід, який вони пропонували, це робити пролив чистою водою, щоб солі з нею не вимивалися. А якщо закрита система і пролити неможливо, то що орхідея приречена? Чи є спосіб позбавитися солей у таких посадках? На ці питання, які глядачі дуже активно задавали, ми сьогодні з вами і зробимо огляд, і, можливо, і якісь дослідження, і спробуємо навіть промити одну із систем. Як ви бачите, я сьогодні зібрав тільки закриті системи. І що з того вийде, подивимося далі. Отже, вітаю всіх на каналі Орхідеї вдома. Я Станіслав. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, продовжуємо розглядати тему солей у закритій системі. До речі, відео вийшло 16 січня і називається «Вбивця коріння у піддоні. Чому полив знизу шкодить вашій орхідеї». І ось один з коментарів, після якого я спочатку хотів відразу відповісти, це від Олени Кулишка. І вона пише: «Добрий день, Станіслав, а якщо це закрита система і орхідеї поливаються методом замочування, коли воду зливаєш, то солі виходять чи залишаються?» І цю тему глядачі продовжили і під наступним відео. Ось так великий коментар від глядачки Ольги. І наприкінці ось вона пише: «А як бути з поливом у закритих системах? Там що, виходить корені апріорі приречені? Адже це майже те саме, що полив у піддон. Яка ваша думка?» Отже, це чудові такі запитання, які зачіпають головний біль любителів закритих систем. А також торкаються самої суті конфлікту між природною епіфітною логікою та нашими домашніми методами вирощування. І дослідження Цоца та Вінклера дійсно акцентують увагу на тому, що в природі орхідеї епіфіти звикли до промивного режиму. Дощ приносить мінімум поживних речовин і одразу стікає, забираючи з собою продукти розпаду. Тож, опираючись на їхні висновки про механізм накопичення солей, можна сформулювати стратегію виживання для закритих систем. По-перше, це такий метод купання та зливу. Це замість проливу, бо, як ви розумієте, отворів у нас то знизу немає. Оскільки ви не можете пролити воду наскрізь, ви маєте імітувати цей процес. Давайте зальємо у горщик або дистильовану воду, або воду після зворотнього осмосу. Я, наприклад, використовую дощову воду або покупну воду, де вміст ppm не перевищує десь 40-50, а у покупної та дистильованої води він від 0 до 20-25. І після того, як ми залили, залишаємо десь на 15-30 хвилин, щоб солі, що кристалізувалися на корі та корінні, розчинилися. І через 15-30 хвилин головний етап – це треба обережно нахилити горщик, підтримуючи субстрат рукою, і повністю злити всю воду. Це, мабуть, такий єдиний спосіб фізично видалити розчинені солі іменно з ємності знизу. А взагалі кожен повинен зробити якісь контрольні заміри, щоб розуміти, якої якості вода,
І, до речі, ось ЦОЦ підкреслює, що чутливість до солей у різних видів різна, але для всіх критичним є показник саме ось ppm, які ми тільки що заміряли, і ви їх бачили. Отже, що він зазначає ще, що у закритій системі використання водопровідної води – це квиток в один кінець. І його порада використовувати лише воду з низьким містом мінералів. І ось поки ми замочили на 15-30 хвилин, звісно, я зроблю для себе паузу, для вас вона буде миттю, але ми поки ще поговоримо ще про такий фактор, як використання іонообмінних субстратів. І деякі сучасні дослідження, що розвивають ідеї Вінклера, пропонують додавати в закриті системи компоненти, що здатні буферизувати солі, наприклад, спеціальні іонообмінні смоли або цеоліти. Але це лише відтерміновує проблему, а не вирішує її. Ну ось, вже пройшло півгодини, як ми замочуємо і проводимо свій експеримент. Давайте тепер зільємо цю воду і подивимося, чи вийшло в нас промити нашу систему. Як ви пам'ятаєте, кількість ppm на ТДС-метрі була менше 20. Отже, зараз зробимо замір. І я вважаю, що в нас повинно все було вийти. Отже, дивимося скільки. То в нас вийшло майже у 25, десь 27 разів показник вище, чим він був, коли ми заливали. Тож, промивка закритої системи ось таким розчином, не розчином, а звичайною водою з низьким показником ppm у нас вийшла. Давайте зараз і другу зілємо. Подивимося, що у нас. Ну, я вважаю, мабуть, будуть приблизно такі самі показники. Ну, все ж таки, давайте трошки дочекаємося. Хвилиночку. Так, ось другий замір. І показник, ну, трошки нижчий, але також приблизно десь у 25 разів вище, ніж було. Тож, наш експеримент пройшов вдало і можна сказати, що ми промили нашу закриту систему. Отже, які будуть практичні поради для закритих систем? Якщо ви хочете зберегти орхідеї в закритій системі довгостроково, дотримуйтесь цих правил. По-перше, забудьте про полив трішки на дно. Це найшвидший шлях до накопичення солей. Ось бачите, я цю орхідею поливав саме таким методом. Отже, це найшвидший шлях до накопичення солей у субстраті через капілярний ефект, про який вписали вчені. Дистилят – ваш найкращий друг. І використовуйте добрива в концентрації у 4-5 разів менше за рекомендовано виробником. І лише кожен 3-4 полив. Ну, а якщо ви вважаєте, що в цей момент орхідея потребує якихось добрив, то зробіть обробку по листу, використовуючи ті чи інші добрива, які вам на той момент будуть потрібні. І третє, що можна буде зазначити, це фізичне видалення. Якщо на поверхні кори з'явився білий або рудий наліт, це сигнал, що солі вже вийшли за межі норми. У закритій системі це означає необхідність повної заміни верхнього шару субстрату. І із важливого, що зазначав, наприклад, ЦОЦ,
Він казав, що в природі орхідеї отримують поживні речовини дуже низькими дозами, але майже постійно. Тож закрита система створює протилежний ефект. А це, як ви розумієте, може бути соляний шок. Ну що, мабуть, ми тему солей у закритій системі сьогодні закриваємо. І, звісно, чекаю від вас лайки, коментарі, підписки. Звісно, прошу всіх ділитися посиланням на відео зі своїми друзями-архолюбителями для того, щоб канал набирав своєї популярності. Ну, а я, звісно, вам буду віддячувати наступними відео. До речі, десь приблизно із серпня, може вересня місяця, я на багатьох орхідеях поміняв метод поливу, бо, як ви всі знаєте, що дуже великі перебої не тільки в мене, а і по всій Україні зі світлом. Тож я вважаю, тема поливу на той, який перейшов я, буде дуже актуальною. Тож в найближчим часом спробую вам зняти, і саме через цей новий полив я і знайшов дослідження цих двох вчених, Цоца і Вінклера, про які я останні 3 відео вам постійно розповідаю. Ну, але це буде вже в наступних відео. Тож, на сьогодні всім хочу сказати на все добре. І тепла, і світла вам всім у ваших оселях. Бувайте!